Цілий гурт гостей з Глухівщини з пишним короваєм і квітами. Господарю майже 96, та він у парадному кітелі бадьоро поспішає на зустріч. За святковим столом насамперед спогади. Пожовклі фото з фронтових газет, публікації – всі ці документи нині зберігаються в музеї села, де юний Василь вчився до війни. У Уланова в музеї є розділ, є стенд, посвящений нашому земляку. Ми гордимося тим, що він, будучи молодим, не щадя своєї житті, відстояв свою землю, відстояв свою родину. Ми гордимося тим, що його наградила родина, ми гордимося тим, що він герой Совєтського Союзу. Про подвиги видатного земляка Василя Батєхи знає і юне покоління села. Василій Афанасьович учився в нашій Улановській школі, закінчив 10 класів. І Василій Афанасьович отримав звання Героя Совєтського Союзу за те, що коли форсували войск Дніпра, на Курській дузі воював. За два дні вбив 30 фашистів. Отримав орден Леніна. Золоту зірку Героя Радянського Союзу Василь Батєха отримав за визволення Києва. Та земляки знають, таких зірок у нього має бути дві. Во время битвы за Кривой Рог, он совершил подвиг, был представлен второй золотой медалью Героя Советского Союза, и даже было опубликовано в военной прессе, но во время войны это не получилось довести до конца, что он дважды герой Советского Союза. Гості з малої батьківщини до Василя Панасовича навідуються частенько. Ми приїхали із школярами, ми приїхали з молоддю, щоб і молодь наша знала наших героїв, такі як Василь Панасович, на своїх плечах винесли той весь тягар Великої Вітчизняної війни. Нам дали перемогу, ми сьогодні живемо і ми повинні віддати їм належне. Ось до 70-річчя Великої перемоги, ветерани війни в іменах. Тут ми розповіли і про фронтовиків, і про партизанів, наших народних месників. І, звичайно ж, один з героїв цієї книги – наш шановний, славний Василь Афанасович. Ось ми цю книгу присвячуємо, зокрема, і йому. І я сиджу і сам себе відчуваю героєм. Я возле героя сиджу Совєтського Союзу. Щастя, довголіття, і пускай подольше живе і радує нас, і вас, і всіх. І всіх, кому дороге то, що було во время Второї мирової війни, за що він воював, отримав героя і залишився жив. Слава йому, нашому герою. Спасибо. Василь Панасович нині живе з донькою та онуком. Рідні кажуть, у такому поважному віці щось із фронтових спогадів він уже забуває. Та попри це зберігає любов до життя. Його завжди це радує, що його ще пам'ятають. І ми благодарні за цю пам'ять, за те, що його так люблять, вважають. Ну, звісно, він вже багато чого забуває. Я пыталась його записати на планшет. Говорю, папа, спой пісню якусь, от воєнну, от тальяночку спой. Він спочатку став розказувати її, потім говорить, ні, ти спой. І от у мене там десь є запись, я кажу, так уже виводив на ту пісню, так трогательно. Готуючись до відзначення 70-річчя перемоги у Великій Вітчизняній, на Глухівщині відтворили бойовий прапор і вирішили на ньому увічнити підписи усіх ветеранів району. Розписався на ньому і герой Радянського Союзу Василь Батєха під жарти земляків, мовляв, як у 45-му на Рейхстагу. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ.